Лінгвістична гімназія – один із п'яти навчальних закладів в Ужгороді, де відбувалося перше цьогорічне пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Надія Ключкович розповідає, готувалася до ЗНО самостійно протягом року. Я нічого не боюся, я впевнена в своїх можливостях. Поліна Білоус каже, до пробного ЗНО не готувалася. Української літератури боюся, не знаю, я читати саму українську літературу не дуже. Я більше художню сучасну літературу, і тому в мене ні завжди не знаходилося часу на українську, і тепер це зіграло зі мною дуже поганий жарт. Одинадцятикласниця Анна Анастасія Адам розповіла, готується до ЗНО з репетитором. Надіюсь, що все вийде, тому що кожен з нас переживає. І я думаю, що якби з цими помилками, які в нас складуться в пробному ЗНО, ми будемо справлятися, щоб не робити їх на головній сесії. Школу, в якій учень проходитиме пробне тестування, як і на основній сесії ЗНО, визначає Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти, каже старша інструкторка пункту тестування Ольга Петюшко. Вони отримують запрошення, вже в запрошенні видруковано, в якій школі вони повинні здавати. Єдина різниця від справжнього зовнішнього незалежного оцінювання, що вони забирають свій зошит, самі завантажують свої результати на франківський сайт і самі отримують свої результати у себе на сторінку. Із 195 учнів, які мали пройти пробне тестування лінгвістичної гімназії в Ужгороді, шестеро не прийшли, розповів помічник відповідального за пункт тестування у лінгвістичній гімназії Михайло Русин. Сьогодні нас задіяно 13 аудиторій. В кожній аудиторії сидить по 15 учнів. Максимально пробне ЗНО наближене до основної сесії. Тому що вони, діти, які приходять, вони ще не привикли до тої процедури, яку вони повинні пройти. Вони повинні прийти з документом, який посвідчує особу. На виконання завдань з української мови та літератури у школярі мали 180 хвилин. Результати тестування вони зможуть дізнатися через два тижні на сайті Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти.